Вранці ворог вчергове обстріляв Куп'янський район Харківщини. За попередньою інформацією місцевої влади, окупанти били із ЗРК С-300. В селищі Великий Брук постраждали троє цивільних, серед них дві 45-річні жінки і 34-річний чоловік. Олексій Губов, голова Харківської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Вітання. Вітаю вас. Ну, очевидно, Куп'янська громада в фокусі нашої уваги, але я навіть ширше просив би вас описати поточну ситуацію, з неї почнемо. Так, дійсно, у нас обстріли, на жаль, продовжуються. Ворог обстрілює, знову ж таки, прикордонні населені пункти, це північ, умовно кажучи, Казача, Лопань, інші населені пункти Богодухівського, Харківського району. Фактично було зруйновано біля 15 житлових будинків, на щастя, там людей не було, однак все одно інфраструктура фактично зруйнована. Так само страждає, ви вже зазначили, Куп'янський район, там фактично проходить лінія фронту, однак невеликий Бурлук, не це селище, ворог так дійсно наніс удари двома ракетами С-300, постраждали троє людей, наразі їм надається вся необхідна медична допомога. Ну, фактично стикаємося з цими викликами щодня. Ворог намагається, знову ж таки, бити по цивільному населенню, по, відповідно, дорожній інфраструктурі. Оперативно реагуємо і фактично працюємо над ліквідацією наслідків таких ворожих атак. Ну і, звичайно, продовжуємо працювати над тими наслідками, які приніс ворог внаслідок його теракту по населеному пункту «Гроза». Вже наразі констатовано 53 людини, які загинули від такого ракетного удару. Шестеро дітей залишилися повними сиротами. Над цим наразі працюють так само наші соцслужби. Ну і фактично, звичайно, що там з усіма міжнародними партнерами маємо комунікацію для того, щоб організувати максимальне надання матеріальної там підтримки цим сім'ям. Ми свої рішення вже ухвалили, 36 сімей отримують відповідні виплати із обласного бюджету. Крім того, вже є домовленості з фондом ЮНІСЕФ, із там французькими фондами. Вони так само нададуть матеріальну відповідну допомогу. Однак ми маємо працювати над тим, що дійсно допомога та підтримка була системною. Наразі з приводу дітей аналізуємо, власне кажучи, потребу, яка є. Там тримаємо контакт із близькими, які наразі є. Ну і, звичайно, при необхідності будемо запроваджувати інститут всиновлення, тому що велика кількість там пропозицій від українських сімей, які фактично готові надати свою підтримку таким фактично дітям. Олег, у нас залишається буквально півхвилини. Уточніть, будь ласка, зросла кількість, те, що ви сказали, загиблих в селі Гроза. Скільки ще залишається людей, зниклих безвісти? Ви знаєте, у нас є ще, скажімо так, 5 людей, які мають статус зниклих відповідно безвісти. Ну і ще є, скажімо так, фрагменти тіл, які підлягають ідентифікації. Почули. А буквально останнє півхвилини так само, але комунікація з селищем, от чи відбувається вона? Чого потребують ці люди? Знаю, що там дахи позносило після цієї атаки. Це була перша допомога. Що наразі вони потребують? Ми дійсно, ми там наразі працюємо постійно. Наразі перший виклик – це, звичайно, організація поховань, оскільки тіла вже видаються там близьким, і це, ну, скажімо так, найперше, що, власне кажучи, потрібно. Після того будемо працювати, і вже там працюємо із там кожною сім'єю окремо, і в залежності від тих потреб, які там будуть мати, звичайно, будемо їх намагатися задовольнити повністю. Почули. Дякуємо вам за те, що знайшли час і за те, що поінформували, описали ситуацію. Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, наша кореспондентка, до речі, Ірина Антонюк, фактично на другий день, перебуваючи на другий день після атаки, перебуваючи в Грозі, говорила нам про ось цю гнітючу обстановку. Тому тут треба розуміти, що окрім сухих цифр є і такий, ну знаєте, людський зріз. Ми сьогодні про це вже згадували, і це теж дуже складно зараз перебувати там, після того, що сталося, тим людям, тій кожній родині, у якій точно хтось загинув під час цієї атаки.